Пачка цигарок, пляшка горілки та 3000 гривень. Таку здобич виніс з магазину на вулиці Спортивній у Дніпрі відвідувач з сокирою в руках. Одній з продавчинь вдалося зафільмувати завершення цього екстравагантного візиту. Нічого в мене. Трагедія в мене. Ну, ти на чого ти ругаєш? Та чого я ругаюся, ти кажу, що я пішу? Що я ти кажав? Що? Визивай мусорку! Визивай мусорку! Насправді, чоловіку не потрібно було повторювати свою пораду двічі. Жінки вже не перший раз мають справу з цим буяном. Він вже з'являвся в магазині в такому стані. У місцевих виданнях зазначають, що кілька місяців тому він погрожував працівникам цього магазину. Щоправда, тоді у якості аргументів використовував ніж. Продавчині й цього разу одразу ж зателефонували в поліцію. Поліцейські помітили схожу за описом очевидців людину на вулиці Чаплинська. З чоловіком поспілкувались. Останній поводив себе агресивно та відмовлявся співпрацювати. Під час поверхневої перевірки стали зрозумілі причини такої поведінки. Чоловік мав при собі поцуплені речі. Згодом його впізнали очевидці. Правоохоронці затримали буяна та доставили у відділок для з'ясування усіх обставин інциденту.